Бог кличе до себе на завод. Неспокійно. А Бог знову кличе до себе на завод. В ефірі передача «Тома» та на радіо 150-200 гривень. І в ФМ. І у мене в гостях сьогодні... Потеряшка Закарпатський. Ствон. Справжні українці, які розмовляють і російською, і латиною, англійською, так. Ну, чудово, чудово. Ніхто. Це репери, читають реп, назбирали аж 70 гривень. Я думаю, що це непогана сума для поезії. Так, я Хрестовий король, я Ніцше, я Донцов із Цибурський, я Дугін та Корчинський. Звісно, це круто. Добрий вечір, Рома, Ігор і Артем. Ігор, чим ви займались на тому тижні, здається? От, на поза тому тижні. Тобто, зв'язував людей. Так, я зв'язував між в шашличній, в бані, танцюючи поруч на шестах. Випивали, наприклад, набухувалися, чіплялися до там дитя по черзі. Я запропонував Роману. Ловити двометрових жлобів у хилянтів на тисі на гумових човнах. Я запропонував дитя по черзі у вбиральні в вуста. Цього я не робив. Я змушу себе питання. Діти спішать додому. Їм більше треба ваша увага, поки вони живі. Ти такі подробиці розповідаєш, цікаві? Так, тут необхідна ремарка. Тут дуже велика ремарка. Тут дуже довга ремарка. Давайте відразу, як візитівочки для наших слухачів і глядачів. Ствон. Це невід'ємна частина буття. А собі дійсно візитівка. Хіп-хопі це називають тру. Тобто, я, наприклад, знаю. Я правильно сформулював? Цілком. А Україна важливіша за 150-200 гривень. Так. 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 Ні. Так. У багатьох, може, не у мене. Дивіться, я просто маю на увазі, що там є... Потеряшка Закарпатський, ось Бузина. Даймо Боже здоров'я. Мій психолог рве морду, та все в тому дусі. Сольові шмари. Вони починали до 22-го, здається, свою творчість. Не тільки хлопці, але й дівчата. Вичавити з них максимум користі. Ну, якщо це справжня мрія, то воно станеться і відбудеться. Ну, ти аналізував свої зміни? Так. Висновок? Після розвалу Радянського Союзу брат того самого Ющенка був Ахілес, викопав Азовське море. Треба було б ще два рази його шльопнути в потилицю, але треба було, щоб він був такий. Християнство було в Україні в 50-му році до нашої ери і так далі. Ахілес, українець, Сократ пропонував ввести українську державною мовою в Греції чи Діоген. Суть в тому, що... На Діогена це більше схоже, ніж... Так, ну... Якщо з'являється така мечня, то мечня з'являється. Все нормально. Сусідці, ідея нації. Рано чи пізно треба, щоб з'явився якийсь Бузина. От і вся моя правда, вся моя істина. Хоч щоб мене потім відлупцювали теж на вулиці. Це такий потік свідомості. Це не потік свідомості, це бунти петухів. Треба взагалі цікавитися і купати, хто з хохлів більше крав. Хуєвши історії харківських таких собі... районних людей. Вони займаються більш важливими речами. Біографії та трактати кабінетних євнухів. Варто слухати, якщо ти хочеш розуміти, принаймні спробувати зрозуміти, що відчувають, бачать і чим живуть наші... Сольові шмари та все в тому дусі. То вони схожі на якогось Платона Сократа, які сидять в себе на... в кабінетах, в кафедрах. Це джерело навіть не тільки для мистецтва. Я думаю, це цілком собі джерело для істориків в майбутньому буде. Перед цим давайте послухаємо ваші вірші, оскільки наша передача, в першу чергу, вона заточена під поезію. Немає достатньо вільного часу, щоб цим займатися. Ну, відповідно, якість не на найвищому рівні, то це говно. Хотів додати дещо. Да. Пододавався в дуже багато різних чатів, де люди перепродавали стрепон, збирали стрепон, але розповсюджували стрепон. В класі, коли там нікого немає, ми почали періодично кидувати там стрепон. Я, слухаючи вас, звернув увагу на годину, на годинник і на час, і хочу сказати, що дуже цікаво з вами спілкуватись. Дякую, стрепон. Ну, а що робити, якщо отака реальність?